Наша сьогоднішня тема – це тема корупції. Після таких пісень якось вроде не дуже хочеться говорити про корупцію і про хабарі, але ви ж бачите, де гроші говорять, там правда мовчить. І я думаю, що це та тема, з якою кожен з нас десь перетикався або стикався. Ну, чули ви слово корупція, чули ви про хабар, а хтось десь і пересикався з тим. Підніміть руку, будь ласка, от просто хто мав, дотикався до хабаря? Не пропонував, не брав, я не про це питаю. Просто хто мав в своєму житті от дотик до цієї теми? Ну, тема болюча, тема нам знайома, і в принципі зараз про це всі говорять. І ми знаємо, що це таке, бо ми живемо в країні, яка зараз вона в нас зараз на 116 місці в індексі сприйняття корупції. Це ми з вами перемістились на це місце в 22-му році, ну, по результатам 22-го року. Індекс проводили в 23-му році, в цьому році, в березні. Я просто думаю, що всі виїхали корупціонери в 22-му році в зв'язі з війною. Тому у нас вона і знизилась. Ну, якщо ви побачите, то ви бачите, що в 21-му році ми займали 122-е місце, да, зі 180-ти. І в 13-му році, останній рік президента Віктора Федоровича Януковича, коли ми майже підписали асоціацію про долучання до Євросоюзу, то ми були на 144-му місці. І, в принципі, є прогрес, да, держава щось робить, вона протидіє корупції, вона бореться з нею. Ми бачимо динаміку, але динаміка не дуже така помітна, да, і результативна. Чому так? Як кажуть опитування, то більшість людей стикається в перший раз з корупцією тоді, коли вони йдуть вчитися в вищих навчальних закладів. Я згадую свій досвід, і це було вже 20 років, навіть більше назад, коли я перший раз познайомився з цією темою, не знаю, як це правильно назвати, темою, корупцію, хабарем. Я навчався, і ми, в принципі, завжди, коли приїжджали на сесію, здавали на цукерки і на квіти. Тобто так прямого від нас ніхто не вимагав, можливо, воно десь і було, але ну, не знаю. Але квіти і цукерки – це була, знаєте, така обов'язкова річ, яку ми повинні були здати. Я вже на той час був християнином, таким поміркованим. Чому поміркованим? Тому що я міркував, що це не є хабарем. Що я це здаю без, знаєте, внутрішнього мотиву, що як це якось вплине на відношення викладачів до мене, да, що вони будуть більш поблажливими. Тоді я так не думав, але ж в принципі для цього ми і здавали. І в тих групах, де здавали на цукерки і квіти, завжди було все добре. В тих групах, де хтось знаходився принциповий, то там завжди були якісь проблеми, вони довго щось здавали, не могли здати. І ну, якщо ти здавав, то ти, в принципі, вирішував проблему, і ти повертався додому, і тобі не треба було затримуватись на сесії. Це і економило твій час, і економило твої гроші. Тому я так кажу, і у вас може скластись враження, що корупція – це добре, бо вона економить і гроші, і наш час. Але насправді ні. В короткосрочній перспективі вона економить наші гроші і час. Але в далекоглядній перспективі вона руйнує наше майбутнє. І ми про це поговоримо, як вона руйнує наше майбутнє. Можливо, зараз вам буде похоже на... Я перекладаю з російського на український, вибачте. Можливо, вам буде здаватися, що зараз у нас буде лекція, але ми трохи от просто зрозуміємо, про що ми говоримо. Да? Які є визначення корупції, як наше законодавство його визначає, які є види, форми, наслідки. І далі ми вже перейдемо просто на біблійний огляд, на книгу приповістей,
Старий, Новий Завіт, що вони говорили про корупцію, про цю тему, і як нам, практичні кроки, як ми повинні на це реагувати. Тому держава визначає корупцію як використання особою наданих їй службових повноважень чи пов'язаних з ними можливостей, аби одержати неправомірну вигоду для себе чи інших осіб, а також зворотній процес надання неправомірної вигоди. Це визначення закону про запобігання корупції. Далі ми можемо сказати, що корупція – поняття глобальне і міждисциплінарне. А саме явище впливає на всі сфери нашого життя. Від знецінення освіти та моральних принципів до сповільнення економічного розвитку та підриву демократичних процесів. Це ми з вами, в принципі, бачили в нашому житті, а особливо воно проявилось під час повномасштабного вторгнення, коли всі служби, які повинні були працювати, в деяких областях просто посипались і не спрацювали. Чому? І, в принципі, це теж наслідки корупції. Які є характеристики корупції? Корупція завжди характеризується універсальністю, да, що вона усюди. Вона не тільки в державних інстанціях. Вона може бути і в бізнесі, вона може бути і в громадському середовищі, в ЗМІ, в громадських організаціях, тобто нема, де її може не бути. Вона завжди характеризується зловживанням владою. Да? Особа використовує надані їй службові повноваження для особливих корисливих мотивів, для того, щоб вирішити свої питання. І вона завжди характеризується отриманням вигоди. Корупція без отримання вигоди – це не корупція. Далі ми можемо поговорити про види корупції, з чим ми з вами і стикаємось уже. Це політична корупція. Вона передбачає маніпулювання законодавством та процедурами, щоб розподілити ресурси і гроші між обмеженою кількістю людей. Адміністративна корупція виникає між державою, представленою чиновниками, бюрократами, і громадянами. І побутова корупція, яка, можливо, десь нам ближче, це корупція дрібного масштабу, яка відбувається між громадянами і окремими державними службовцями для того, щоб щось десь вирішити, якесь питання. Форми корупції. Можливо, для вас вони вже відомі, можливо, ви зараз тільки узнаєте, що це рахується корупцією, але от це, що ви бачите, це не увесь перелік, але самі такі відомі. Хабарництво, фаворитизм, виплата за сприяння, відмивання грошей, відкат, вимагання, дарування, кумівство, розкрадання, розтрата, торговля впливом, конфлікт інтересів і заступництво, патронатство. Це все вважається корупцією. Причини виникнення корупції. Чому вона виникає? Як це бачить держава і державні інституції, які займаються протидією корупції. Ми з вами потім трохи поговоримо основні причини виникнення корупції. Але держава визначається як недосконалість політичних інститутів та судової системи, недостатня законодавча база, незнання або незрозуміння населенням законів, кумівство, нерозвинене слабке громадянство суспільства, яке не реагує на проблеми в своєму середовищі і ніяк не намагається їх контролювати і вирішити. Нерівність розподілу прибутків, низький рівень життя, надмірне втручання держави в економічне життя і монополізація окремих секторів економіки. Це причини. Можливо, вони нам не дуже цікаві, бо вони так тут написані юридичними термінами. А от наслідки корупції, то вони нам вже більш цікаві, бо вони нас зачіпають напрямую, і ми з вами з ними стикаємось, і вони впливають на якість і рівень нашого життя. Наслідки корупції. Порушення прав людини, тінізація економіки, уповільнення економічного розвитку, недоступність належного медичного обслуговування, різьбі зробиття, знецінення грошей, виникнення конфліктів, криза моралі та духовності серед населення, зниження рівня життя, бідні бідніють, багаті багатіють, підвищення цін і загроза державної безпеки. Ці всі ті наслідки, з якими ми з вами стикаємось, тому що в нашій країні є держава. І тому що
і цих наслідків буде більше, і вони будуть більш глибокими, в залежності від того, яке місце в індексі сприйняття корупції наша держава посідає. Чим вище, тим цих наслідків більше і глибше, чим впливовіше вони впливають на наш рівень і якість нашого життя. І те, що ми з вами щось не маємо, а, ну, наприклад, наприклад, декілька років до війни говорили, що в нас погані дороги. І в деякі от, ну, області неможливо було виїхати, бо ти, в принципі, гробиш машину, поки доїдеш з міста А в місто Б. Чому? Не тому, що у нас грошей нема, а тому, що корупція. Чому деякі лікарні в нашій країні будуються вже скільки років незалежності, стільки ми будуємо Ахмедіт? Чому так? Чи причина в тому, що у нас недофінансування, чи у нас немає в бюджеті грошей? Ні, причина в тому, що там корупція, бо ці вже будівництва пов'язані з декількома корупційними скандалами. І так далі, і тому подібне. І ми з вами з цим стикаємось, і ми не можемо користуватися цими послугами, наші діти не можуть користуватися, тому що хтось вирішує свої проблеми і рішає свої інтереси. Говоримо далі про те, що є наслідки корупції, є причини корупції, є наслідки корупції, є суб'єкти протидії. Да? Тобто в державі є суб'єкти, органи, які повинні з цією корупцією боротись, викорінювати її, знижувати її рівень і так далі, і тому подібне. Тут не всі, бо якщо б я вписав би всі, в слайд вони не помістились, але ви можете побачити, що їх достатньо багато, але корупція є. У нас достатньо багато органів, які борються і протидіють корупції, починаючи з президента і, там, можемо сказати, закінчуючи уповноваженими при міських органах влади. Цілий ряд органів, які 24 години, 5 днів на тиждень борються з корупцією. Але корупція є. Висновок. Який з цього ми можемо з цієї нашої першої частини зробити висновок? Висновок такий, що держава не може викоренити корупцію взагалі. Вона може зменшувати своїми обмеженнями, да, нормотворчістю, законами, вона може зменшувати відсоток цієї корупції. Ті країни, які в індексі сприйняття корупції займають перше місце, це не, ну, це не говорить, що у них нема корупції. У них є корупція, але дуже низький відсоток. І держава може тільки лише сприяти, щоб у нас цей відсоток він падав. І ми бачимо по першому слайду, де ми бачили місце, яке ми посідаємо в 2016, в 2023 році, ми бачимо тенденцію, що ми спускаємось в індексі сприйняття корупції, що у нас корупції становиться менше. Да, деякі сфери взагалі втратили корупційні ризики і перестали пов'язуватися з корупційними діями. Але деякі сфери, такі, наприклад, як будівництво, медицина, державні установи, тендери, вони як були пов'язані з корупційними ризиками, так вони і є пов'язані з корупційними ризиками. І держава може тільки лише скорочувати цей відсоток. Зачитаю цитату. «Зрештою, державні службовці, як і всі ми, є просто громадянами та виходцями із суспільства». Це сказав директор вищого контрольного органу Нікарагуа, пояснюючи, чому він вважає, що урядову корупцію неможливо викоренити. Та, що у влади, к владі приходять, у владі, державні чиновники – це такі ж громадяни, як і ми, з усіма проблемами, які є у нас, такі є ж у них, з гріховною природою, тому вони не можуть протистояти корупції, тому вони не можуть її подолати. Корупція зароджується через егоїзм, гординю, споживацьке ставлення до життя, користолюбство і сріблолюбство. Люди, які підкопують і продаються, прагнуть лише особистої вигоди, возвеличують себе над іншими, ставлять інших в нерівні умови, нехтують справедливістю, правдою, відтак добром і любов'ю. Ми бачимо, що корупція, вона не зароджується десь. Знаєте, в державі можуть бути лише такі сприятливі умови.
коли людина може користуватися корупцією. Ну, бажання створити корупцію, да? Бажання щось зробити, воно походить від людини. І ми бачимо, що, от те, що ми читали, що корупція зароджується через егоїзм, гординю, споживацьке ставлення і так далі, і тому подібне. Ми можемо сказати, що це наслідки гріховної природи людини. І то є у нас, як то кажуть, надія, да, що можна змінити цю ситуацію, що можна якось виправити, що ми можемо, жити в іншій країні, в іншій реальності з відсотком корупції мінімальним. І от на цьому я пропоную нам зараз і перейти до, що про корупцію говорить Біблія. Ми почнемо з книги Приповісти, тому що ми зараз її з вами розбираємо і говоримо, що книга Приповісти говорить про корупцію. Цікаво те, що Приповісти не кажуть про корупцію однозначно, що це гріх. Вони не кажуть, що це однозначно гріх, але вони показують, що в далекоглядній перспективі це гріх, це приводить к гріху. Цікаво, що Соломон, або там батько, да, який передає настанови сину, або наставник, який передає настанови на своєму учню, він, знаєте, ділиться своїми наблюдіннями над життям, над тими процесами, які відбуваються в суспільстві. Що відбувається, як суспільство живе, яка динаміка, які відносини між ними. І він зі свого досвіду каже, що от є речі такі, вони добрі, і якщо ти будеш їх робити, то у тебе буде благословіння, життя і праведність. І є речі недобрі, якщо ти будеш їх творити, вони приведуть тебе до ями смерті і до шляхів неправди, які приведуть тебе в кінечному ітогі к смерті і неблагословінню. І коли автор каже про хабар і підкуп, він якраз і каже в тому контексті, що ця річ, якщо ти будеш її творити, то вона приведе тебе до занепаду, зруйнування твого життя, твого майбутнього і к смерті. Давайте прочитаємо. От, хто ласить до наживи, той руйнує власний дім. А хто ненавидить хабар, той житиме. Хто ласить до наживи, той руйнує свій дім. Хто ласить до хабара, да, руйнує власний дім. Коли ми говоримо про хабар, про корупництво, корупцію, ми розуміємо, що це річ, яка може швидко або збагатити нас, або вирішити наше питання. Якісь проблеми, які є у нас, в нашому житті, з чим ми доторкнулись, і в процесі спілкування з державними органами, або там з державними службовцями, або з кимось чим, ми розуміємо, що ми не можемо в законний спосіб отримати послугу чи вирішити наше питання. Тому можна задіяти незаконний спосіб для того, щоб це вирішити. І, в принципі, це приведе до вирішення проблеми. Але хто ласий до наживи, той руйнує свій дім. Автор тут каже, що людина, яка має на меті отримати прибуток незаконним шляхом, нечистивим шляхом, вона зруйнує свій дім в далекоглядній перспективі. Чи завжди це відбувається? Мабуть, ні, не завжди. Але відбувається. Декілька історій в нашій країні, в нашому житті, от те, що ми з вами бачимо. Не так давно взяли на хабарі суддю Верховного суду. Ще не так давно взяли на хабарі голову обласної ради. І в тому випадку ці посадові особи, вони брали хабар. Можемо сказати, що вони були ласі до поживи. Але що відбулося в їх житті? Вони зруйнували свій дім.
Чи було це там перший раз, чи не перший раз вони брали хабарі. Це вже не суть важливо. Важливо те, що вони зруйнували свій дім. Від цього, що зараз з ними відбувається, страждають їх сім'ї, страждають їх діти, вони самі страждають. Все те, що вони заробляли, свій авторитет, будували свою кар'єру, воно все пішло в небуття. І за чого? За того, що вони були ласі до наживи і зруйнували свій дім. І книги приповісті, вони якраз нас і навчають, тому що ви можете вирішити питання сьогодні, зараз, і воно буде швидше, дешевше для вас, можливо, але в далекоглядній перспективі ви зруйнуєте свій дім, якщо ти, да, от, ну, він сину своєму каже, якщо ти будеш цим користуватись, якщо це ти будеш це робити. Неправедний нишком бере хабарі, аби не панувала справедливість. Неправедний нишком бере хабарі, аби не панувала справедливість. Ми далі будемо говорити про характер Бога. І характер Бога пов'язаний з справедливістю. І це його, ну, скажімо так, це те, що він створив, це те, що він так запустив світ, і світ працює. Він сам справедливий, тому очікує від того, що і наші дії людей будуть справедливими. І неправедний нишком бере хабари, аби не панувала справедливість, аби руйнувався задум Божий, те, як він задумав, щоб працював світ. Коли ми говоримо про хабар і про корупцію в нашій країні, то ми можемо зрозуміти, що хабар руйнує корупцію, вірніше, руйнує справедливість в нашій країні, то ми з вами не маємо до неї доступу, ми не можемо з неї користуватися. І якщо хтось десь дає, десь працює оця корупційні ці оборудки, воно впливає не тільки на них, воно впливає на всю нашу країну, і воно впливає на нас. Бо руйнується справедливість, руйнуються засади справедливості. Вона втрачає сенс. Можемо ще прочитати, що в очах хабарника хабар як талісман удачі. Куди не повернеться, там йому щастить. Да? Тобто, тут автор такими своїми спостеріганнями ділиться, що люди, які привикли до хабаря, давати хабаря, вирішувати всі свої питання. Да, вони хабар сприймають як талісман удачі, що він вирішить всі їхні проблеми, всі їхні трудності, вони не мають ніяких обмежень, ніякого страху, бо є щось, що все вирішує. Ну, коли зруйнована справедливість, коли вона знецінена, то тоді хабар може бути дійсно талісманом удачі, бо ти можеш користуватися їм без обмежень. Подарунок прокладає шлях людини і приводить до можновладців. Подарунок із-під поли спиняє гнів та притлимує лють. Також ми тут з вами можемо спостерігати, що автор просто ділиться своїм досвідом життєвим, що от такі речі вони роблять то-то. Да, що подарунок прокладає шлях людини, що подарунок з-під поли спиняє гнів. Він не каже, що це погано чи це добре. Він каже, що це є. А далі, от, далі саме цікаве, як нам з цим жити, да, і як нам самим розуміти, як нам, от, коли ми стикаємось з різними проблемами в нашому житті, які можуть бути вирішені за рахунок якихось корупційних дій, да, як нам правильно себе вести, що може нас втримати. Праведність. Да, праведність – це основоположний концепт книги приповістей. Більше всього в книгі говориться про те, що людина повинна бути праведною. Що людина повинна цінити мудрість, що людина повинна мати страх Божий. І що коли людина має страх Божий, цінує мудрість, користується її в своєму житті,
віри в Бога, да, слідує за Богом, виконує його настанови, то тоді вона може знайти шлях для життя. І хто прагне праведності і добра, знайде життя, спасіння і славу. Той шлях, який допоможе устояти їй на шляхах правди, шлях праведності. Далі автор каже: «Довіряй Господу всім серцем, не покладайся лише на власну кмітливість. На всіх життєвих шляхах іди за ним, і тоді він допоможе тобі знайти вірну дорогу. Не вважай себе мудрим, шануй Господа і відвертайся від зла. Це зцілить тебе, поправить твоє здоров'я, буде ліками для тіла. Закарбуй у серці мої слова, виконуй мої заповіді, то й житимеш. Стань мудрим, тямущим, не забувай, не відвертайся від моїх слів. Не кидай мудрості, і вона захистить тебе. Люби, і вона тебе оберігатиме». Автор батько закликає свого сина, да, щоб він виконував заповіді, щоб він Господні, щоб він довіряв Господу, щоб він шукав мудрості і слідував за нею, щоб він відшукав путі праведності, які можуть привести до шляхів життя і благословіння. Це, знаєте, протиполежний бік, тому що він спостерігав за корупцією і за злими людьми, які вчиняють злі діяння, да? Дають там хабарі, викривлюють справедливість, ламають закон і тим самим намагаються жити. Ні, він каже, що не звертай на це увагу. Це зараз вирішить твої проблеми. Але в далекоглядному майбутньому воно приведе тебе до проблем і для втрати життя. А краще зараз. Прийми мудрість, прийми страх Божий. Шукай правду, довіряй Господу і йди шляхами добра і праведності, і вона приведе тебе до благословенного життя. Далі, коли ми говоримо про намагання праведності, прагнення до праведності, життя по праведності, воно приведе нас до вміння розрізняти. Вміння розрізняти – це ключове поняття морального богослов'я. Знати, як правильно чинити у відповідний час. Знати, як правильно чинити, коли ми з вами стикаємось з якимись ситуаціями, коли ми не знаємо, як нам поступити. Чи це гріх, чи не гріх. Чи виїхати там за кордон таким-то способом – це гріх, чи не гріх. Чи було би гріхом дати хабар за те, щоб отримати законне рішення. Для деяких людей це незрозуміло. І вони не знають, як їм зробити в той чи іншій ситуації, з якою вони стикаються. То вміння розрізняти якраз і дає нам можливість правильно чинити у відповідний час. Це означає збагнути справедливість, право і простоту і всіляку дорогу добра. Так каже нам книга приповістей. І закликає для нас до цього. Книга приповістей вчить, що ми повинні думати наперед і намагатись передбачити наслідки наших рішень. Якщо вважатимемо, що ми можемо приймати рішення, які не матимуть наслідків, то станемо на дорогу смерті. І автор тут так каже, що то яма, що веде до смерті, а стежки її ведуть до мерців. Тому йти дорогою добра і праведності, триматися шляхів праведних, бо землю заселять праведні і живутимуть на неї безгрішні. А зловмисники змитуть, зрадників викорінять з землі. Це та настанова, яку батько дає своєму сину. Да? Ну, автор каже про це, що прийде час, і праведники будуть жити, а кривдники і зловмисники їх змитуть з землі, їх не будуть. Тому ми з вами, підводячи підсумок, повинні прагнути до життя в праведності і вчитись розрізняти. Якщо ми зараз з вами спробуємо ще проглянути, що говорить Старий Завіт, Новий Завіт і як корупція
стикається з характером Бога. Во повторенні закону написано: «Бо Господь Бог ваш, Він Бог богів і Пан панів, Бог великий, сильний та страшний, що не подивиться на обличчя і підкупу не візьме. А тепер нехай буде Господній страх на вас, стережіться і робіть, бо нема в Господа Бога нашого кривди, ані огляду на особу, ані брання дарунку». Моїсей вчить народ, який він вивів з Єгипта, який мав зовсім інше уявлення про справедливість, бо вони були в єгипетському рабстві, і там була своя історична реальність. Там з корупцією було все добре, як свідчить історія. І Моїсей вчить народ, щоб ваш Бог, от на кого вам треба рівнятись, ваш Бог, він не потребує підкупу, він не бере підкупу. Що це не в його характеру, що це суперечить його характеру, бо він Бог справедливий, не дивиться на обличчя і підкупу не візьме. У своїй могутності він не потребує мотивації до дій. У своєму багатстві він не потребує бонусів. У своєму всезнанні він не потребує додаткових підказок, як вчинити. У своїй справедливості він здатний врахувати всі деталі, виносячи вердикт. У своїй доброті він готовий милувати і тому не потребує того, щоб йому додатково заздобрювали або щось пропонували. Це Бог, який є Богом справедливості і який хоче, щоб ця справедливість була в нас і відображалася в нашому житті. Бог, який створив справедливість. Бог, який заклав нас. Коли ми говоримо про хабар і те, що ми даємо комусь хабар або нам пропонують хабар, ми повинні розуміти, що корупція або хабар, вона руйнує образ Божий, який закладений в нас. Тому що вона руйнує якраз те, що Бог створив і заклав, справедливість, як один із моментів його характеру, який присутній в нас. То коли ми дочинимо до цих тем з корупцією, ми повинні розуміти, що вона руйнує. Вона руйнує не тільки наше майбутнє, як казав автор приповісті, вона і руйнує образ Божий, який є в нас. Бо вона вбиває право і справедливість. В старому заповіті, що говориться про корупцію, старий заповіт дуже чітко і правильно казав про те, що хабар – це гріх. Вихід 23.8. «А хабара не візьмеш, бо хабар осліплює зрячих і викривляє слова справедливих». Осліплює зрячих і викривляє слова справедливих. «Не викривиш закону, не будеш дивитися на особу і не візьмеш підкупу, бо підкуп осліплює очі мудрих і викривлює слова справедливих». Так Моїсей навчав народ, щоб він поводився після Єгипту. Але там були інші випадки, коли люди не намагалися виконувати закон. І вже в першій книгі Самуїлова ми читаємо, що сини вони йшли його дорогою і вхилялись до зиску, і брали підкупа, і ламали закон. Це каже нам про те, що Бог засуджує хабари, корупцію, підкуп. Він вважає це гріхом. Це його вчення, і це те, що ми повинні з вами розуміти. І в псалмах записано, що хто не дає свого срібла на лихву і не бере на невинного підкупу, хто чинить таке, ніколи той не захитається. Знову таки ж повертаємось до книги приповісті, да, що мудра людина, вона обирає шлях, де нема хабарів, підкупу і корупції. Бо це веде до щасливого, благословенного майбутнього. Новий заповіт не містить, скажімо так, таких прямих настанов, бо вже це було сказано в старому заповіті. Старий заповіт дуже коректно, конкретно сказав, що хабарництво, корупція, підкуп – це гріх, воно не
співвідноситься з характером Божим, воно руйнує Божий задум, тому у вашому народі такого не повинно бути. Це гріх, і воно підпадає під осудження і покарання. Тому Новий Завіт не каже про корупцію, якісь там, скажімо так, норми, які б ми могли сказати, що от так. Але в Новому Завіті є, в заповіті, є декілька історій, які розказують нам про історії з корупцією. Перша історія – це воскресіння Христа з мертвих. Коли Він воскрес, то священники підкупили воїнів, да, які сторожили, щоб вони сказали, що прийшли учні і вкрали Його тіло. Вони підкупили і таким самим зруйнували віру деяких людей. І це той факт, який досі, знаєте, він досі, вже скільки років пройшло, тисячоліть, а він досі є, коли кажуть, що ми кажемо, що Христос воскрес, я не знаю, ви з цим стикалися чи ні, коли благовістуєте, але я стикався декілька раз, коли я казав, що Христос воскрес, і мені казали, так його ж тіло учні вкрали. Да, тобто його не було там. Він не воскрес, його в тіло вкрали, тому нема що, про що говорити, ми не можемо це довести. І чому це відбулося? Це відбулося, тому що був підкуп. От наслідки підкупу, які ми з вами досі можемо бачити. Друга історія – це історія Сімона із Самарії, який хотів купити за гроші дари Святого Духа. Тоді Сімон, побачивши, що Дух Святий пролився на людей через покладання рук апостолів, почав пропонувати їм гроші. Він просив, дай мені цю силу, щоб кожен, на кого я покладу руки, міг сповнитися Святим Духом. Петро сказав йому, або дай би пропали ті гроші разом з тобою, бо ти думав за гроші придбати дар Божий. Все дуже просто. Не все в нашому житті купується і продається, да, і не все ми можемо придбати за гроші. І апостоли, вони показали примір того, що дари Божі, вони не продаються. І третя історія, яка, мабуть, сама цікава із всіх цих історій, це історія апостола Павла, коли він протягом 2 років вів бесіди з Феліксом. Він був затриманий, Павло знаходився в темниці. І він був освіченою людиною, цікавою, видать, в розмові, що Фелікс інколи його визивав і мав з ним бесіди. І тут написано, що разом із тим сподівався, що дасть Павло грошей йому, тому і часто його прикликав і розмову з ним вів. Да, тобто він викликав Павла і мав таку надію, що Павло якось вирішить питання свого утримання, свого ув'язнення. Дасть грошей, і Фелікс би його відпустив. Мабуть, Фелікс про це Павлу намікав. І повертаючись до книги «Приповісти», да, ми можемо сказати, що Павло в скоротечній перспективі, тут і зараз, да, він би міг вирішити своє питання і отримати свободу. Питання було там грошей. Тим паче, що Фелікс був настроєний прийняти. І там було би все добре. Але Павло чомусь відмовився, і 2 роки він йому не давав цих взятку, да, поки Фелікс не змінився і прийшов інший, хто й відправив вже Петра в Рим. Але от, якщо ми зараз з вами побачимо далекоглядність, да, от цих дій Павла, то ми з вами побачимо, що в цей час, коли Павло знаходився в ув'язненні ці 2 роки, він перше, зміг перепочити після своїх місіонерських подорожей, перепочити перед основною своєю вже поїздкою в Рим на суд. Друге, або може перше, ну основне, він з Лукою змогли за цей час, Лука зміг зібрати свідчення, матеріал і написав Євангелія від Луки під ревізією, да, і наставництвом Павла. І ми з вами це зараз маємо. І третє, про що ми можемо говорити, що моральний авторитет Павла не похитнувся. Бо якщо б він дав грошей, вирішив питання,
то про що можна було би казати далі Павлу, як би його сприйняли тоді люди, да, як би ми зараз його сприймали, якби ми знали, що він вирішив своє питання, але він це не зробив. І з наслідками його дій ми з вами сьогодні маємо справу. Тобто ми маємо Євангелія від Луки і читаємо, і ми бачимо, як воно впливає на людей, воно вплинуло на нас, воно впливає на інших людей, воно приводить людей до спасіння. І це та ціна, яку Павло заплатив 2 роками в ув'язненні. От це ті далекоглядні майбутні дії, які ми можемо, людина може пожати в своєму житті, якщо вона йде шляхом праведності і вміє розрізняти. Бо Павло теж мав би сказати: о, я можу дати грошей, і 2 роки я можу десь благовіствувати, їздити. Це ж можна ще зробити декілька місіонерських поїздок. Але він цього не зробив, бо розумів, до чого воно може привести. Які висновки ми можемо з вами підвести? Перше, що корупція несумісна з Божим характером. Вона протирічить йому. У святості і праведності перед ним во всі дні життя нашого. Так закликає нас євангеліст Лука. Корупція псує характер людини, яка бере участь. Як з одної сторони, так і з другої. Ми говорили з вами, що корупція, вона руйнує образ Божий в людині. Вона спотворює і знецінює справедливість, яка нічого не вартує. Корупція псує суспільство, да? Наповнюючи його придушенням найслабших, тим, кому нема що дати. Тобто, коли в суспільстві є корупція, ми розуміємо, що люди найслабші, вони більш за все від цього страдають. Відмова, корупція може дати короткострокову тактичну користь, але веде до довгострокових стратегічних наслідків. Ласить до наживи, той руйнує власний дім. Відмова від корупційних дій може дати нам тимчасові незручності, але Бог сильний повернути це до нашого добра, плоду в служінні та до Його слави. І це приклад апостола Павла, про який ми говорили. Тільки живіть згідно з Христовою Євангелією, щоб чи прийду я побачу вас, чи не бувши почув я про вас, що ви стоїте в одному дусі, борючись одинодушно за віру євангельську. І відмова від корупційних дій посилює наше свідчення та репутацію в очах навколишнього світу. Також історія Павла. Кажу бо я вам, коли праведність ваша не буде ясніша, як книжників та фарисеїв, то не війдете в Царство Небесне. Що нам робити? Які практичні кроки? Із цього, про що ми з вами зараз говорили, слухали. Ну, я говорив, ви слухали. Що ми можемо робити? Визнати, перше, визнати, що корупція – це гріх, якщо ми цьому сумнівалися або мали сумніви. Це гріх. Покаятись, якщо ми десь брали в цьому участь або були якось дотичні до цього. Покаятись, очиститись, попросити прощення у Бога. Третє, прийняти рішення не приймати участь в корупційних діях. Щоб вони не давали, щоб вони нам не соліли, який би зиск ми від цього не мали. Не приймати участь в цих діях. І четверте, основне, мати постійний зв'язок у стосунках з Богом, який дає силу протистояти гріху. Ми з вами розуміємо, що корупція – це гріховне діяння, яке толкає нас на якісь там дії. Але контролювати і протистояти ми можемо тільки тоді, коли ми з Богом в близьких стосунках. Бо без Божої сили, без Духа Святого ми не можемо протистояти гріху. Нехай Господь благословить нас в тому, щоб ми були мудрими, щоб ми прагнули праведності, прагнули шляхів життя, обирали дороги життя, які ведуть до життя, щоб ми вміли розрізняти. І щоб ми, знаєте, намагались довіряти нашому Богу у всіх ситуаціях, в яких ми би не знаходились, як апостол Павло.
в час свого ув'язнення він довіряв Господу і знав, що Бог щось здійснить в його житті і прославиться через нього. Так буде і з нами. Амінь.